До речі, сьогодні відбулася подія. Ну, це було, напевно, вчора, оскільки це була подія пов'язана з новою моделлю, вона називається O3 Pro. Да? Тобто весь час щось відбувається в цьому світі штучного інтелекту, випускаються весь час якісь нові моделі, з різними новими функціями, або старі функції стають кращими. От, е, Щось відбувається з ціною, вона може знижуватись. Е, Тобто, ну, це і природній процес, тому що з появою нових моделей більш старі моделі стають менш затребуваними і популярними. Ну, відповідно, треба на них знижати ціну. Да? От. І що це за модель, і де її, значить, дивитися, її характеристики. Ну, взагалі, моделі, от можете задати собі питання навіть, да? Ну добре, моделі та нові виходять, ну а між собою, да? Тобто, які є характеристики? Ну, одна модель краще для написання текстів, друга модель краще для, ну, в якому плані краще? В якому контексті? Краще з точки зору або довжини, або деталізації, або чіткості, або релевантності, да, даних. Друга модель краще з точки зору генерації зображень. Третя модель має функцію thinking або reasoning, да, тобто така модель, що думає. Да. Четверта модель краще з точки зору кодування. П'ята модель з точки зору генерації аудіо. Да. От. І ці всі характеристики десь треба побачити. Тобто нам потрібно десь спостерігати оцю тенденцію, тобто такий свого роду лідерборд, да? От, де це є. Ну, і є такий сайт, я його зараз кину вам. Ну, LM Arena, да? LM Arena. Що ви на нього заходите? Можна сюди заходити, можна одразу сюди заходити. Ну і дивіться, значить, що ми тут побачимо? От ми тут побачимо якраз, тут ми якраз з вами побачимо. Е, Буду одразу відповідати на питання. Так, я створював книжку і закинув на Amazon. Я її створив, може, вже рік назад, десь це було. Ем, Це працює. Це працює. І хтось за це, кажуть, на ньому може підняти якийсь дохід, да? Я би вам порадив, щоб я це не Значить, дивіться, з Amazon така штука, що туди треба закинути, можна закинути книжку, і вона має відповідати певним умовам, да? Поля, формат, тобто розміри, шрифти, от, зображення. Я зараз вам кину посилання на YouTube канал однієї блогерки. І я робив саме так, як вона там радила. Значить, Web 3 Unity. Якщо пощастить, я зараз вам. От вона, її канал. Е, Давайте я тоді кину, значить, ось посилання на її канал, да? Ви пошукайте, у неї якраз є дана тема. Да? Як створити, і за яких вимогах потрібно створити цю книжку і куди закинути. Да? І як там треба прив'язати карточку,
всі оці нюанси десь у неї розписано. Да? От по каналу пошукайте, можливо, ну зараз я. Так, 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 так. Скільки вона заробила на тому? Так, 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 так. М, Слово треба. Ну, одним словом, пошукайте, да? Так просто сходу шукається, да? Але це от я робив за її інструкцією. Добре, повертаюсь. Правда, я зробив, ця книжка була дитячого такого спрямування, ну я там нічого не підняв, да, тобто щось вона не вистрілила. От. Ну, я і не мав на меті, я просто вирішив, щоб мати такий досвід. Просто, да. Так, от лідерборд. Значить, і от тут ми бачимо, значить, цей лідерборд, він зроблений з точки зору звичайних користувачів. Тобто користувачі самі дають оцінки, от голоси, да, оцінки, і він може змінюватись. Да? Тобто положення моделі може тут змінюватись. Значить, от дивіться, генерації текстів Gemini має найвищий бал наразі. От, потім ну, О3 і так далі. Да? От. Далі, з точки зору програмування. Не програмування, я б сказав, я зараз подивлюся, чи вони ні. Вони все ж таки їх розділили. Розділили їх окремо. Дивіться, значить, це веб-дизайн. Тобто, ну, зрозуміло, що веб-дизайн це частина програмування, да, з точки зору створення веб-сторінок, веб-додатків, да. І тут Gemini. Я, правда, маю досвід, і мені подобається створювати на Клоді, так? Зокрема, на 3.7 сонет. Ну, бачите, сонет 4 краще. Ну, я зустрічав думки, що сонет все ж таки краще. Пробував Gemini, ну щось мені не зайшло. Так? Потім я вам покажу, напевно, да, десь проміжок, на яких платформах можна створювати. Це у нас рейтинг з точки зору комп'ютерного зору, да? З точки зору розпізнавання образів. Да? От, з точки зору розпізнавання образів, розпізнавання тексту. От. Тобто ви заходите, ага, краще за все, мені треба розпізнати Gemini. Да? Йдете на AI Studio і там його розпізнає. Ну, це якщо придиратись дуже, да, можна і в ChatGPT, я вам вчора показував, як розпізнавати. Це з точки зору пошуку, бачите, 2.5 Pro Grounding. І я показував цю функцію, ще раз покажу. Вам потрібно в одному місці перемкнути повзунок. Да? Повзунок перемикається ось тут. Тоді він залазить в інтернет і поточні дані він так само, значить, обробляє. Да? Далі. От Copilot це з точки зору такого класичного програмування, да, там, якісь мови програмування, трендові, там, і ті, що вже не трендові, там, Python, C-Sharp, C++, і так далі. От бачите, DeepSeek. Значить, ми не заходили, DeepSeek, здається, ну, він, можливо, заходили. Да? Ми з вами не заходили Mistral, да? Французька модель. Краще заходити, от англійська версія.
Ну, я підозрюю, що я зараз потрапив на плейграунд, там, де є багато чого, крім чату, да? Генерація IP-ключів, і проче, і проче. І краще, напевно, вбивати коли ви хочете поспілкуватися в чаті, то вбивати тут слово чат, крапочка, а потім назва моделі, да? О, от саме це, да? Давайте я одразу вам кину посилання на LMRN. Так. Ну і на Mistral, да? І бачите, у нього так само є Canvas, генерація зображень. До речі, можна приєднати до вашого Gmail, значить, тобто до поштового сервісу, і певним чином там, значить, обробляти ту інформацію. От, можливо, написати: склади мені лист на фірму таку-то, на вакансію таку-то, і сформуй чернетку, да, в Gmail. Тобто десь вони, де колаборація. Значить, бачите, вже включена Copilot, так скажемо, да? Тобто він робить код, він шукає в інтернеті, він генерує зображення, і він ще думає, да? Тобто можна включити опцію Thinking, да? І він буде. Що значить думає? Він ніби розмовляє сам з собою, да? Це означає, що він задає питання, відповідає, задає уточнюючі питання, вже по-новому по цій відповіді знов відповідає. Таким чином, у нього насичається ця відповідь. Да? Вона стає глибокою, довгою, деталізованою. Да? Так що включайте цю опцію, якщо ви хочете отримати ґрунтовну відповідь. Да? Ну, можна додавати файли, і вони будуть як база даних. Так, да? Так, далі повертаємося. Це у нас DeepSeek, бачите, навіть з китайською. Якщо зайти, просто поставити, знову ж таки, отут написати чат, то він буде зразу в домен чата заходити. Да? Бачите, тут все вже добре. Про Grok я казав, і я значить, зайшов в свій аккаунт. І бачите, Grok, він, оскільки він є продуктом корпорації Ілона Маска X, це бувший Twitter, так, то він його вбудував сюди, прям, так, і ви в Твіттері можете спілкуватися, будь ласка. Мені так само він подобається. У нього є навіть дві версії: Deep Search, глибокий пошук, і Deeper Search, ще більш глибокий пошук. Да? В кінці він видає, тут є історія ваша, зберігається вся історія спілкування з ним. От, спитав колись так. Ну, тобто, бачите, ви йому можете значить, згадувати якісь помилки, от він відповідає, і якийсь висновок ще робить. Да? Значить, він може думати, а може шукати. Значить, search – це пошук, think – це думання. Да? Чому, бачите, вони одразу разом не працюють. Або він думає, ну, тоді він бере з поточної бази даних, яка є. Тобто він не лізе в інтернет. А search – це він ще лізе в інтернет. Да? Можна додавати ще файлики. Тут налаштування. Бачите, повзунки всі вправо.
От додатковий пошук і думання, да, так скажемо, а це ще більш глибокий. Ну, він буде довше це робити. Так що протестуйте, потім скажете собі, як вам сподобалось чи ні. Так, добре, повертаємося сюди. А тут у нас загальний, якби, да, загальний значить, вигляд по всіх значить, параметрах цей дашборд, ну, лідерборд. Значить, як обробляються важкі промпти, кодінг, математика, креативність, слідкування інструкціями, довгий запит, мультитун. Не знаю, що це таке є. Ну, от бачите, в лідерах стоїть Gemini 2.5 Pro Preview. На другому місці 0.3 від 0.3 від OpenAI, да? Знов Gemini. Але дивіться, в чому різниця? Це Gemini був випущений 06.05 означає 5 червня. Це означає 6 травня, да? 05.06. Це у нас 27 лютого, відповідно, да? Тобто вони оновлюють свої якби, продукти. Ось. Ось така у нас табличка. Так що. Ну і тут ми можемо от зайти, наприклад, і окрему табличку подивитися. А тут у нас значить, після, тобто є дата, коли на яку дату цей, значить, у нас є значить, ця картина. От, ну, про пріоритарне це означає, що комусь належить, да? Так. Ну, от можете сортувати, напевно, по імені, да? Це по рангу, це по загальному балу. Це чи відбувся ріст чи падіння, колоси, організація. Так. Це з точки зору веб-дизайну, да? Text to image. Бачите, на першому місці хто у нас? GPT Image 1, да? Так далі. Ем, так. Що у нас ще? Так, чат-бот Arena. Дивіться, чат-бот Arena це тут теж можна спілкуватися. І вона як пов'язана з тим дашбордом, да? Тобто, якщо я звідси лідерборд зроблю, то я туди переходжу, де я був. Да? Значить, вони прикрутили просто сюди чат, і можна звідти спілкуватися. Далі. Є такий цікавий сайт, називається ChatHub. Зараз я вам кину. Давайте. Значить, це в тому випадку, для чого він створений. Якщо у вас є потреба порівняти відповіді, да? Ну, тобто, так-то в звичайному житті ви якби перекликаєтесь, да? Відповіли там. А от тут вони зробили так, що, да, ну тут реєстрацію треба пройти. Ви можете бачити відповіді прямо в одному вікні, да? Прямо в одному вікні. Так, тут є платні ці.
плани. От дивіться, тут є два вікна, одне вікно, два вікна, три вікна. Що тут? Чотири вікна, бачите? І в кожному з них своя модель. От 9, не 9, 6 вікон, так? І от дивіться, тобто тут ви вибираєте, що ви хочете, власне, які моделі ось тут є. І ви включаєте, ага. Хочу порівняти так, GPT 4.1 і Sonnet 4. І задаєте питання, да? Навіть з пошуком. Ну, наприклад, щось. Способи підключення. ESS. Файлі. Ну, це перше, що мені прийшло, да? І от вони починають відповідь. І після цього ви, відповідно, вирішуєте, яку відповідь ви вибираєте, да? От. Ну, я би сказав, от більш структурована відповідь від 4.1, да, GPT. Тобто я беру і отут от беру клік і ставив собі там документ. От берете три модельки порівнюєте, да? Gemini 2 5 Pro. Давайте щось нове. Давайте подивимось. Ага, він же каже, так, не вийде, да? Я так думаю, через те, що він вже. Ми підключили третього, да? Ага, ні. Через те, що у мене є вже, я досягнув, значить, ліміта, да? Дається 6 безкоштовних запитів на місяць, да? Ну, нічого не мішає, не заважає мені взяти і е, перелогінитись, да? Давайте я спробую. Так, якимось іншим зайти. Я в такий випадку завів купу інших аккаунтів. Так. Так, три моделі. І давайте подивимося. От він пішов синкінг думати. Всі вони пішли думати. Тут ще синкінг відбувається, так. Ну, результат бачите, да? Дуже, так скажемо, стисло. Відповідь була від GPT 4.1 і Gemini. Так, але бачите, ось тут у нас без цифр, що не є добре. Тут у нас з цифрами. А тут взагалі, да, Клод пішов далі всіх і навіть по країнах розписав, да? Так, ну, треба перевіряти, чи співпадають ці дані. Думаю, що так.
Ага. Бачите, інформація станом на грудень. Ну тут теж треба підходити так. Можливо, інформація просто ще не зведена, да? Ні, тут, тобто, напевно, він просто не охопив якісь там джерела. От тут станом на 25 рік, да? Тут більш актуальна вона. Тому я би сказав так, я би вибрав оцей варіант. Якщо вона тут застаріла, навіть не зважаючи на те, що її більше, тобто деталізована, я би вибрав звідси. Да? Ну, можливо, треба поміняти модель. Ну, подавайте грок. Тут грок, тут давайте DeepSeek і побачимо. Угу. Дивіться. Ну тут вже привів джерела. Тобто, звідки можна, звідки він на яку інформацію він посилається, так? Ага. Каже, що нема у нього на червень 25-го року. Станом на кінець 24-го, да? От тут, от, ну я кажу, тут деталізовано. Ну, можна задавати уточнюючі питання, да? Скажімо так, взяти, скажімо, одну модель, перейти в вікно одної моделі і з нею вже працювати. Тобто задавати уточнюючі питання, там, а дай відповідь по країнах, да? І я думаю, що ви по ітогу отримаєте результат, що такий ви хотіли. Це отака от. І вони мають своє розширення для хрома, да? Можна отут включати його через кнопочку. Це такий от корисний сайт. Значить, далі пішли. Я хотів вам показати ще один сайт Флікі. Флікі AI. Значить, це у нас генерація, генерація відео. Але тут відбувається генерація трошки в інший спосіб. Тут ще до генерації відео додається субтитри. Да? Зараз подивимося, що він запуститься. Флікі AI. Start for free. Авторизуємося. Ну, такий комбайн, да? Тут не тільки відео, тут і аудіо, да? Індизайн ще є. Бачите, презентації, соцмережі, обкладинки. От, наприклад, да? Дивіться, як він. Значить, ми тут пишемо промпт, да, відповідно. Тут є автогенерейт, якщо ви не хочете свій вставляти, да? Ну, давайте так, я напишу свій якийсь, да? Створи.
Да? Значить, duration, тривалість виставляємо. Він дає хвилину. Да? Я вважаю просто, я чому на вашу увагу на цей сервіс звернув, тому що хвилина для безкоштовного плану це прям таки якби жирно, да? Ну, тобто добре. Тому що зазвичай це 10-30 секунд от, на сервісах. Давайте next. Вибираєте, значить, size, тобто розмір, шаблон. З того, що ви бачите, да? Тобто, в якому, так скажімо, оформленні це буде. Так, можливо, ось такі соціальні медіа, да? Або може мотивація. Так, давайте так. Новини. Це. Ну, давайте спочатку спробуємо. О, це соціальні медіа, да? Тобто ми ж десь будемо його, можливо, кидати через якусь соціальну платформу, там, Instagram, можливо, Facebook. Так, далі. Він каже, на якій мові. Діалекти немає. Мова. Тон, да? Надихаючий, інформативний, підбадьорливий, практичний. Оце все мені підходить. Скажімо, безробітна молодь, да? Можливо, початківці, шукачі кар'єри. Так, от. Стиль дружній та інформативний, як розмова з кар'єрним консультантом. Да? Можете свій написати. Приклад. Дружній та інформативний, як розмова. Ну, хай буде. Добре. Іде генерація. Да, він напише текстовку, да, для коміка. Так, скільки там знаків для 1 хвилини. Ви можете перегенерувати цей скрипт, можете залишити. Next. Так, чим голосом буде, значить, вестися? Значить, це у нас стосовно відео, стиль відео, хай залишається, можливо, синематограф, синематик, да? Поліна. Тут безкоштовним є Поліна Юлія, а Стап іде вже, значить, платний варіант, да? Так що вибору нема, Поліна або Юлія. Ну, хай буде Юлія. Так, тут недоступно безкоштовно. Submit. Так, пішла генерація. І ось ми маємо, так? Ви без роботи або мрієте про зміну? Я це трошки тихіше зроблю. Давайте. Значить, бачите, у нас згенерувалося 4 сцени. І зараз поставимо на початок. Ви без роботи або мрієте про зміну кар'єри? Хочете освоїти затребувану професію, яка відкриє двері до світу технологій? Веб-дизайн – це не просто створення красивих сайтів.
Це професія майбутнього, де ви можете реалізувати свій творчий потенціал і мати стабільний дохід. Ми пропонуємо інтенсивні курси веб-дизайн, спеціально розроблені для тих, хто починає з нуля. Ви отримаєте практичні навички, створите власне портфоліо та будете готові до працевлаштування. Не відкладайте своє майбутнє на потім. Запишіться на наші курси веб-дизайну сьогодні і почніть свій шлях до успішної кар'єри у цифровій сфері. Ваша нова професія чекає на вас. Ну, непогано, да, погодьтеся, да? Відчувається трошки наголоси, да, неправильно, тобто, ну, в цілому, значить, непогано, я вважаю. Е, Можна взяти просто інший шаблон для відео, так, попрацювати з текстом. От. Ну, звідси ви можете його розшарити, з кимось поділитися, create link і. Ага, безкоштовний план не дозволяє. От, тобто ви можете свій текст додавати, да? Ви можете оцей текст міняти на свій. Тут ще я створював. Ага. Creating effective video scripts can be challenging, whether for training, marketing, or education. I'm here to provide expert assistance with your script writing needs. To get started, please share the specifics of the script you envision. Tell me about the topic or theme you have in mind for your video. Consider your target audience and the main message you want to convey. Бачите, ну все ж таки є різниця, що він робить англомовні ролики от з точки зору голоса. Колись його горизонти були широкими, а завдання чіткими. Він служив далеко, де правила були написані кров'ю та честю. Тепер його світ – це брудні провулки та справи, що смердять відчаєм. Поліція закриває очі на таке. Занадто багато тіней, занадто мало світла. Він рухається там, де світло боїться з'явитись, між відблисками ліхтарів та глибокою темрявою. Да. Ну і от різні. Можете вставляти, конвертувати статті, веб-сторінки. Тобто ви можете вставляти, бачите, приклад. Зроби рекламу Інстаграма з даної сторінки продукту, да? Підкреслюючи основні моменти здоров'я, да? І закінчи призивом, закликом до активності купувати щось. Да? Ви можете якийсь лінк на якусь сторінку магазину поставити. Да? Блог можна писати, презентації, записи. Да? Ви можете з камери записати, ви можете з камерою і з екраном записати, тільки з екраном записати, і це потім перетворити в так само в якесь відео. Да? Так що от цей сервіс доволі такий цікавий. Да? Далі ще я хотів зачепити, згадати сервіс Heygen. Що за сервіс Heygen? Це сервіс для створення цифрових аватарів і цифрового звука вашого. Да? От. Аватари можуть бути, як і звук, можуть бути вашими. Тобто, мається на увазі, ви зробите свій цифровий клон, да? От який, наприклад, буде за вас читати на Ютубі. Да? Або у вас є великий текст, і вам ліньки кажуть його читати. Ви берете цей текст,
вставляєте в цей, значить, сервіс, і вашим голосом йде начітка. Да? Він начитає, ви сформуєте звуковий файл і комусь відправите. Да? Ну, давайте покажу, як це робиться. Це доволі відомий сервіс. Так. Зараз я зареєструюсь. Значить, він дає в безкоштовному плані одну генерацію і 3 правки на місяць. Да? От. Тут пише 1, можливо, у мене застаріла інформація. Зараз ми побачимо. Дивіться, значить, які тут є можливості. Тут, до речі, можна перекласти відео. От я вчора зробив. Ага. У мене залишилось тут 2, по-моєму, так? 2 відео залишилося. Я колись зробив, дивіться. Зле жити без ідеалів, але не менше зле з ідеалами. Втім, уточнити сенс слова жити я б не наважився. У мої 46 років воно таке ж таємниче, як і в твої. Хто знає, хто це? Це Василь Стус, да? І що я зробив? Я зайшов в якийсь сервіс, навіть я можу взяти ChatGPT, да? Звісно, можна підключити всі можливості генерації по-правильному. Ну, давайте по-простому. Згенеруй. Е, ну, давайте. Значить, там є аватари вже ті, що йдуть з сервісом, так? Можна їх вибирати. Avatar 4 allows you to Можете. Йдемо в аватари. І тут їх купа цих аватарів різних. Щось я тут вставляв ще й зображення. Виберу. Так. Я не вибрав зображення, так? То створити зображення. Так, я зайшов вже в режим редагування, а нам потрібно зайти от сюди. Потрібно зайти сюди. От де аватари. Значить, оце цифровий голос. Поки там генерується, я розкажу, як ви можете зробити свій аватар. Да? Дивіться. Слідовність дій наступна. Вам потрібна камера. Сідайте перед камерою. Має бути помірне освітлення. Не дуже світле, не дуже темне. Далі ви дивитесь прямиком на камеру і диктуєте певний будь-який текст рівним тоном, без великих пауз і так далі. Значить, оцей кусок записується. Вірніше, як? Ви посилаєте його, ну, тобто зберігаєте на платформі. Має пройти деякий час, поки платформа затвердить, да, дасть добро на те, що ви, значить, буде використовувати такий аватар. Після цього він буде вже от в такому вигляді, ну, з вашим обличчям, і ви зможете значить, ви зможете робити свої цифрові аватари. От, ви вже берете оцей пункт, здається, так? Тут є інструкція. Ага, це інструкція, як його зробити. От ви get started і пішли.
Так, от напевно це вже да. Ні, тут фото йде. Так, ага. Generate. От Generate це от якраз буде то, що ви вже будете генерувати. Да? Сюди ви вставите. Ні, трошки запутався. Значить, дивіться, так буде. Ви як його зробите, тоді він вже, напевно, от тут поміняється все. Тут буде ваш аватар, да? От, ви його, здається, вже так і візьмете. Я просто сам не створив поки що, я хочу це зробити. Create video. Да. Угу. Отут буде ваш аватар, треба йти в от сюди, Create аватар, да? Тут аватари можна побачити, а тут його зробити. От. Так само з голосом. Ви щось записуєте, вони затверджують, ви тоді його накладаєте на певний текст. Давайте ми побачимо. Ага, от Леся Українки у нас є. Я завантажу. Далі пішов сюди Create. Іду сюди, беру картинку. От у нас Леся Українка з'явилась. Я її завантажую. Так, тут нам потрібно дати назву в аватар. Вік, стать біла. Так, вибрати за мене голос. Далі, от валідація фото відбувається, да, вони мають затвердити, що це. Тобто на фоні щось ну, пристойне, все. Так, далі. І далі давайте зайдемо в цю майстерню. Я її не бачу. Зараз. Він не дає мені зробити. Так. Ага, о, супер. Так, якось на це вийшли. Значить, можна завантажити аудіо, да? Давайте ми так. Ми його так само згенеруємо. Зараз подивимося, скільки він обмеження поставив. Обмеження він не поставив. Згенеруй мені. Навіть не згенеруй, а наведи мені приклад. Приклад там.
Більше. І запускаємо. Я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не Generate. вмирає. Тайтл. Роздільна здатність, все. Іде обробка. Поки йде обробка, я ще покажу один сервіс. Rask AI. Для чого він? Він для дубляжа. Значить, ви можете, у вас є якийсь відеоролик англійською мовою, да? Або ви записали, навіть я робив так. Ви ж можете поєднувати різні сервіси, да? Скажімо, в одному згенерувати зображення, в другому з нього зробити відео, в третьому зробити аудіо, да? Там, потім їх скласти, тобто в один проєкт, зберегти в MP4. І потім, якщо це англійський вийшов фрагмент, то його перекласти. Да? От якраз в Rask він дозволяє перекласти. Дуже добре. Я зараз покажу тут приклад. Хочу запитати, хто я є. Нема. Як ви почули видно про нас? Так. Ага. Я близь. Так. Закривайся. Я ж відповідав вже комусь. Ось Rask, да? Тобто, дивіться, я би сказав так: флік робити на англійській мові, бо там все ж таки відчувається цей от, неприродній акцент, да? Ну, мається на увазі не акцент, а скажімо так, акцент робота, да? Роботизований акцент. А потім вже от в Rask перекласти його. Так, що ми тут маємо? От ми маємо. Я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Непогано, да? От. Ну і потім ви можете це його завантажити. Можна в більшій здатності, але вона платна, да? І це у вас буде такий ролик. Так. Дивіться, от так само я робив флік спочатку фліки, потім я його кинув в Rask і вже я там, напевно, не завершив з цим продуктом, з цим роликом. Ага. Ну, він типа каже, я готовий. Готовий. Я просто його завантажив, напевно, ще не переклав, да? А тут. Hallo zusammen, mein Name ist Kevin. Heute möchte ich euch zeigen, wie ihr Microsoft Power Automate nutzen könnt. Und bevor Sie weglaufen, weil es sich nach einem komplizierten Namen an Тобто, що відбулося?
Цей ролик був ізначально англійською, а сервіс мені переклав на німецьку, да? От. А це німецька. І зараз я переклав українською. Ну, дивіться, як класно. Зараз ми дуже коротко розглянемо кожен з'єднувач окремо, а також завжди наводитимемо один, два приклади речення. Тут і там я дам вам ще кілька порад про те, як правильно використовувати ці роз'єми. От. Ну, ще з точки зору перекладу, я би вам порекомендував ось таке розширення. Заходите в магазин Chrome, і є розширення, яке називається Speak Subtitles, да? По YouTube. Воно встановлено. Я зараз вам кину його. Я розумію, що якщо людина не знає добре мови, то частина інформації від неї якби природним шляхом відсіюється, да? Ну, насправді інколи треба послухати інших блогерів, ютуберів, вчителів, да, і так далі. От його поставите, як налаштовується, ви його включаєте, далі. Але тут якийсь є такий нюанс, мені не зрозумілий. Значить, є голос, а є мова субтитрів, і голосу українського немає. Да? От. Субтитри є українські. Значить, якщо буде трошки запізнюватись, ну так скажемо, переклад йде швидше, ніж відео. Да? Якщо раптом так стається, то він потім е, прискорюється. Да? От, ви робите 100, 100, 90 і 130. Тобто, якщо, скажімо, раптом відео трошки зупиняється, десь підгальмовує, воно починає нормально, значить, вже в нормальній швидкості, і тоді голос швиденько це проговорить на швидкості 130. Да? Тобто він якби стискається, потім навпаки розтискається. Да? От. От таке от значить, протестуйте це розширення. Ви його вставите, натискаєте тут кнопочку вставити. Тобто, давайте я вам покажу. От, я ніби перейшов по посиланню, да? Додати робите, додати. От воно поставилось, да? Просто ви його не бачите серед розширень. Вам треба сюди зайти і його включити, да? От тут поставити, закріпити. От воно тепер на екрані. Тут, правда, є якийсь незрозумілий мені, значить, нюанс в тому плані, що він працює останнім часом без того, щоб я зайшов в YouTube. Тобто без заходу в YouTube. От. Давайте ось я пошукаю. Англомовний, да? These are all made from a single photo using Бачите, от він ніби включений, але нічого не відбувається. Давайте я вийду з YouTube. Спробую ще раз. HeyGen is an AI app. Бачите, навіть зараз він включений.
For some reason, most videos on YouTube only talk about their cooling and translation. Don't get me wrong, these are great, but I want to do. HeyGen is an AI avatar. Ну, щось йому є. Тобто я весь час їм користувався. Зараз я зайшов в режимі, анонімному режимі. Включу, щоб я його бачив. В анонімному режимі. Так, запрацює. Може, йому щось заважало із інших розширень. HeyGen is an AI avatar generating tool, but for some reason, most videos on YouTube only talk about their cooling and translation. Don't get me wrong, these are great, but I want to do a complete HeyGen. So I'm going to explain all. Ну, у нього є аналоги, там треба пошукати. Можливо, він поламався, ну, скільки днів назад. Тиждень назад я якийсь ролик дивився, да, таким чином. Ну, спробуйте, можливо, він відновиться і все далі піде добре. Ну, аналоги у нього, от, що тут, внизу завжди аналоги йдуть, да? Або збоку. От якісь ще є, да? Є така функція, вона у браузера, ну, який я не раджу, звісно, у Яндекс браузера, да? От, вона у них давно, ну, з Яндексом зв'язуватись таке собі. От, там так само є переклад аудіодоріжки. Спочатку завантажується, потім аудіодоріжка йде на їх сервера, перекладається на мову, і тоді можна включати цю функцію. Ну, от бачите, зробили, було нормально певного часу. Тобто, давайте подивимося, як це працювало. Place me like a seal over your heart, like a seal on your arm. Seal over your heart. For love is as strong as death, gets jealousy, unyielding as the grave. Burns like blazing fire, like a mighty flame. Many waters cannot quench love. Бачите, має додаткова кнопка з'явитися ось тут. Rivers cannot Через keep неї away. вже оце от регулюється це розширення. I will never forget the moment my heart met yours. Time stopped and everything. Never forget the moment my heart met yours. Давайте я прокручу трошки далі. Бачите, тобто іспанська. There you go, I will go when you're gone. Oh my God. The minutes are steadfast love for you. I see a life filled with joy. It's like longing back then 18 tình tích nói sang buổi trong buồn hí hiệp vì tình. Бачите, китайська. It's wonderful to see. Тобто в ідеалі працює, тобто мало би. Може, якесь тимчасове явище. Добре, показав HeyGen фліки розширення. Давайте перейдемо до пошуку роботи. Да? Значить, дивіться, є, значить, сервіси, які допомагають робити певні дії для вас, як для особи, яка, власне, значить, шукає роботу. Значить, як ви себе готуєте до пошуку роботи? Ну, по-перше, ви робите собі резюме, да? Далі, ви можете готуватися, значить, ви робите собі резюме, тобто воно має відповідати певним вимогам, так? Воно має бути адаптованим до даної позиції, на яку ви там претендуєте. Далі, крім резюме, може бути ще супровідний лист. Мені здається, наш ринок праці, він, ну, скажімо так, ще не дуже вимагає, я думаю. Тобто у нас ще немає оцеї культури вимагати супровідні листи.
Ну, наскільки я відчуваю, да, цей ринок і досвід. Але на Заході так, да, на Заході так. Потім може бути підготовка до співбесіди, да? Е, Ну, це більш, напевно, стосується людей, які працюють в IT-сферах, да? Які працюють якимось устаткуваннями, якимось, значить, там, скажімо, спеціалісти по техніці безпеки, інженера, да, от такого. Тобто, ну, звичайно, я думаю, що якщо ви прийдете, і людина приходить на позицію прибиральниці чи охоронника, до співбесіди не йде справа, да? А от там, де потрібно знати якийсь об'єм інформації, чітко знати, то там, да, співбесіда може бути. Далі, власне, де шукати цю роботу, як шукати цю роботу, тобто джерела, де їх шукати. Тут принцип основний, як чим більше цих джерел, тим краще. Зараз ми поговоримо, на яких сайтах їх шукати. І що ще? В принципі, от і все, да? Але тут є нюанси. Значить, є певні, звісно, я зробив презентацію. Я зробив певну презентацію, де я зазначив, які там можуть бути інструменти, да? Зайду. Вийшов, зараз треба секундочку. Бо я класа не бачу. Є інструменти, їх багато, але коли я почав їх тестувати, виявилося, що переважна більшість цих інструментів, вони є адаптовані на західний ринок, на Європу. Да? Чому? Наприклад, інструменти, які допомагають створювати вакансії, резюме, да? Чи супровідні листи. Зараз я відкрию, побачите. Значить, наприклад, оці да? Тут їх частинка. По-перше, ви можете завантажити своє резюме. Значить, іде там певна перевірка, тобто там навіть є інструмент машинного зору, який перевіряє, ви можете зображення, да, ставити, перевіряє, скажімо, на відповідність секцій в цьому резюме. Але воно не розпізнає резюме, якщо написано не англійською мовою. Да? До кого доходить. Далі, ви можете шукати роботу, тобто на цих сайтах можна одразу і кудись його закинути, але там немає України. Да? З того, що є коучі, зараз я відкрию ці сайти. Наприклад, хороший інструмент JobScan, да? JobScan. Що він робить? Тут якийсь скріншот. Дивіться. Є таке явище, що відкрили вакансію, багато людей подаються на неї, да? Але багато людей нічого не отримують. Тобто можна чекати день, тиждень, місяць, тобто вже через тиждень, через 2 тижні вже буде ясно, що відповіді не буде. Чому так відбулося?
А це може відбутися по тій простій причині, що це резюме навіть не потрапило до HR-менеджера, да, скажімо. Справа в тім, що стоять такі комплекси, які називаються АТС. Він виглядає, значить, так, АТС-системи стоять в організаціях, які в автоматичному режимі відфільтровують всі резюме, які не відповідають вимогам. Да? Не відповідають вимогам на наявність певних секцій, там, з освітою, або якщо, значить, секції є, але машина дивиться, ну, штучний інтелект, звісно, дивиться і не зустрічає в описі вашої вакансії, не зустрічає потрібних навичок, да, потрібної освіти і потрібного досвіду. Да? Просто-напросто це резюме, воно проходить повз, воно одразу в кошик іде. Да? То навіть на очі воно не потрапить. Да? Так от, наприклад, даний сервіс, він оптимізує ваше резюме з точки зору, значить, адаптації під оці АТС-системи. АТС-системи. Ну, от бачите, зараз тут можна вставити опис от, вакансії, job description, або використовувати, скажімо, інший, от технічний спеціаліст. Значить, дивіться, я сюди своє резюме завантажив, і зараз він скаже, наскільки співпадає моє резюме з даною вакансією. Або то, що я вставив, або то, що я, скажімо, згенерував. Так, щось помилку видає. Це я розповідаю в плані того, щоб ви знали, чому таке трапляється. Да? Ну, бачите, він, напевно, хоче, бачить, що я з України заходжу і ставить якусь чергу. Ну, щось він зараз дуже хоче, значить, працювати як слід. Так що ви можете потім зайти у себе вдома і працювати з цим сервісом. Він покаже, от як тут на скріншоті, да? Ну-ка, давайте ще раз, от я резюме свої сюди. Ну, ілюстратор. Сканую ваше резюме. І ми зараз мали би побачити результат. Ну. О! І от дивіться. Він от каже, що потрібно в моєму резюме поправити так, щоб воно стало успішним. Да? Каже, значить, вам потрібно було б додати назву компанії, да, на яку ви претендуєте, і адресу. От. Далі. Ми не знайшли адресу вашого резюме, контактну інформацію, да? Тобто, напевно, рекрутеру треба було б знати, де ви, напевно, живете. Да? Тобто, якщо ви там, от, ці АТС-системи так само по-різному налаштовані, да? От, і хочуть знати, де я проживаю. Так? Знову ж таки, не знайшли щось от значить, ну, не смачились, да? Тобто відповідність того, що я там якийсь навичок, напевно, не маю, да? Для такої вакансії. Ну і так далі. Тобто вам потрібно буде усунути ці недоліки і знов протестувати. Тобто, щоб low перетворилося на high. Да? Це отакий сайт. Далі. Career Flow – це такий у нас кар'єрний коуч. Да?
Тобто тут він працює як значить, кар'єрний коуч, мається на увазі підготовка до співбесіді, да, тестування ваших навичок. Далі, Кік резюме, оце нормальний такий ресурс. Він допомагає в написанні. Давайте я буду вам кидати, бо кидати, там подивитись ще. В Classroom. Значить, допомагає вам створювати резюме, створювати супровідні листи, навіть вебсайти створювати для чогось. От, приклади можете дивитися. LinkedIn, от можете з нього, ага, то у нас зімпортувати не вдасться, да? В апгрейді треба. Наприклад, дивіться. Нове резюме з АІ, імпорт з LinkedIn. LinkedIn – це платформа, соціальна мережа для пошуку роботи, да? Далі ви можете супровідний лист. От, резюме, наприклад, я створив. Тобто тут дозволяє вам створити резюме таке, знаєте, солідне там по оформленню, відповідності секцій і так далі. Да? Таке, що когось зацікавить. Далі пішли. Тобто візьміть, оце непоганий. Знову ж таки, не знаю, як він спрацює на українській мові, да, мається на увазі резюме на українській мові. Треба пробувати. Я просто переклав на англійську і потім англійську версію сюди завантажив. Тут є можливість завантажувати це резюме, да? Десь кнопочка завантаження. Тому що я тут це не писав. А десь завантажив. Да, отут от PDF імпорт, і ви його вантажите, да? Далі. Резюме IO. Так само дозволяє вам створити. Зараз кидаю. Тут є шаблони. Це вордівські, це картинки, шаблони. Та бачите, ТС. Система, напевно, вони адаптовані ці резюме для того, щоб відповідати всім вимогам. Двохколоночний, Google Docs. Create. Знову ж таки, або з перекладачем, хто не знає, або, якщо знаєте, то от, користуйтеся. Далі, так, тут щось у нас доступ з. Ага. My Perfect Resume. Ще один сайт для створення. Бачите, якісь помилки знаходить в ньому. І дозволяє виправити їх. Сканує резюме. От пропоную якісь варіанти. Але я думаю, платна версія, да. Так. Gloat – це сервіс, вже не буде вам. Це Gloat сервіс для, так само, коуч, да, кар'єрний. Далі, оце так само коуч кар'єрний. Це ви знайдете в презентації. Це для складання резюме.
Це для складання резюме. Ну, в наших реаліях, ну, я навіть не бачу, щоб тут можна було перемкнутися українську мову та робити. От це складання резюме. Так, ну от, по-моєму, цей сервіс він дозволяє українську. Резі називається, да? Резі. TradeView. Назва резюме Experience. Ну, знову ж таки, треба знати, якби. Тобто він сприймає українську мову в якості, значить, того, що ви вводите, да? Запросто. Тобто він тут можна створювати резюме на українській мові. От Резі. От Резі я сказав. Цей сайт так само генератор резюме з провідних листів. Ну, в нашому випадку, оскільки ми вже з вами такі, що знаємо, отут резюме, то вже можна сказати. Такі, що вже майже на ти зі штучним інтелектом, в нашому випадку вихід звернутися до штучного інтелекту. І тут от такий сайт для проходження інтерв'ю. То нам потрібно звертатися до штучного інтелекту, до моделей і ставити їм певні задачі. Ну, давайте ми значить, приведемо приклад. Зараз я це згорну. Значить, перший, ну, давайте до ChatGPT. Якщо ми використовуємо його як написання резюме з нуля, то нам би потрібно зробити наступну річ. Нам би потрібно зробити наступний промпт. Створи резюме для вакансії. Пишемо назву вакансії. Ну, давайте це будемо робити. Створи резюме для вакансії. Там, головний бухгалтер. З досвідом роботи там, 10 років. Зроби акцент на знанні законодавчої бази в сфері медицини. Так. Можна навіть так. Ми можемо піти по класиці і написати дій як HR coach, ну, тобто тренер, да? Так, в медицині. Значить, резюме створюй покроково, запитуючи про
Значить, бачите, ми маємо відповідати йому, да? Тобто прізвище по батькові, місце проживання, контактна інформація. Тобто ми задаємо це отут. От. Після цього він переходить до наступного кроку професійний профіль. Тобто, і ви таким чином він пише вам резюме не за один крок, а покроково певний процес іде. Да? От. Якщо б у нас, наприклад, резюме вже є, да? Як би ми поступали? Ну і потім ви його тут запитаєте, ну, скажете, сформуй мені PDF-файл, і він вам сформує повний PDF-файл з вашого резюме. Якби у вас вже є певне резюме, то ви його завантажуєте. Ви його завантажуєте. І кажете йому, проаналізуй резюме з точки зору або так, на позицію системного адміністратора. Я би навіть так сказав, вам потрібно було би для цього, і от попередній так само приклад, можливо, знайти це резюме, тобто не резюме, а опис вакансії, ну, наприклад, Work.ua зайти, і вставити як контекст. Ми з вами, коли писали промпти, нам важливий контекст. Да? Нічого немає кращого, як взяти контекст, реальний контекст. Знайти вакансію. Так. Якщо контекстне вікно у нас дозволить вставити, значить так. Проаналізуй резюме на позицію системного адміністратора. М, Так, які сильні сторони, значить, системного адміністратора в описі. І відкоригуй на дану позицію. І тут вставляємо отой кусок, да, опис вакансій. Ну, ви вже під себе, да, це робите. Тобто я своє, а ви, відповідно, будете так робити. От бачите, він вам каже, отак буде виглядати ваш супровідний лист. Він бере ті дані, які відповідають значить, в моєму резюме відповідає даній вакансії, так? І каже, рекомендації є, варто додати. От. Тут ви вирішуєте, звісно, якщо ви цих значить, не маєте знань. Ну, тобто ви далі продовжуєте це робити чи ні, да? Тобто подаєтесь на вакансію чи ні. І навіть можете, значить, сказати, дай мені, тобто написати далі, дай мені або сформуй моє резюме. Відповідно до вимог
даної позиції, даної вакансії. Е, Або так, перепиши, можливо. Дивіться, тобто треба, я вам казав, треба уникати подвійного трактування. Да? Ну, сформуй. Тобто ви, розумієте, маєте підставляти себе на місце слухача, да? Тобто, ну, на місце того, хто вас чує. Тобто сформуй це якось не дуже чітко. Да? Перепиши краще. Да? Перепиши моє резюме. Перепиши моє резюме відповідно до вимог даної вакансії. Да? Він відкриває Canvas, буде вже, бачите. І його починає писати. Або ви можете, хай там собі пише, можете просто написати так, по-інакшому. Адаптація. Ви можете написати так. Ось моє резюме. Далі ви можете цей текст ставити. А можете написати ось моє резюме у додатку. Ви його приєднуєте тоді, да? Давайте. Дивіться, можна приєднати і Google Drive, там так само пошукати. Або з комп'ютера. Значить, у додатку. Або ж ставити сюди прям текст. От зробити Shift-Enter, щоб не послати, да, а перейти на новий рядок. От сюди вставити це резюме. Тоді не в додатку, а просто текст мого резюме. І опис вакансії. Да? Вакансії. І далі йде текст вакансії. Да? Давайте. До речі, не тільки Work.ua є, і роботи UA є. А я б вам сказав сайт Джобле задіяти, да? Хто не знав, візьміть, перевірте класний сайт. Це сайт, ну, український сайт, який працює в багатьох країнах світу. Вони, ну, як я читав, ретельно перевіряють всі вакансії на наявність якогось скаму, да, на недобросовісне. Джобле, да? До речі, скільки ми. Давайте пошукаємо якогось АІ-спеціаліста, да? Напевно, більшість дотримується, що вони пишуть АІ-спеціаліст, все ж таки, да? І побачимо заодно, які вимоги до даної професії. Я зустрічав, що є спеціалісти для, наприклад, написання текстів, да? Давайте ще і. Може, ще і. А от в Work.ua, здається, таких я зустрічав. А і інженера є. От, є, бачите? Готовий студента взяти. Дистанційна робота, бачите? От, ви бачите, вже ви можете щось надіслати, ваші роботи. На YouTube закинути собі Vimeo. Vimeo – це так само
хостингова платформа для відео. От вимоги, бачите, генерація в цих, на цих сервісах. Photoshop. Ну, от трошки от цього, так. Ну і давайте, от я, наприклад, взяв раз. От сюди. От моє резюме в додатку і опис вакансії. Я от сюди його так куском вставляю. От, адаптуй моє резюме. Адаптуй моє резюме, щоб воно максимально відповідало. Вимогам цієї вакансії. Особливо секції досвід роботи. Давайте подивимося, що вийде. Читає так. Він каже, що я перепишу та адаптую секцію досвід роботи з акцентом на навички, що стосуються їх генерації, монтажу, дизайну та роботи з графікою. Навіть якщо ці компетенції не були основними в попередніх місцях роботи, але випливають з вашої практики і освіти. От бачите? О, додав кусок. Секцію додав раз, секцію два. Тобто він от, в досвід викладача, бачите, він сюди додав. Ось сюди він трошки поправив. І в навички додав. Ну, навички, дивіться, моя вакансія просто була, от я в своє резюме я скачав звідси. Тут є у нас секція така. От. Якраз секція є. Навички, да? І він цю секцію поправив. Можливо, якби ви будете знову ж таки в WorkUA подаватися, да? Ну і тоді це спрацює, якби, ну, буде співпадіння. Можливо, якщо ви будете там e-mailом посилати, ну, поформатуйте трошки, поформатуйте, да? Тобто не буде отак от виглядати, як він видав, то вам треба займатися ще його візуальним оформленням. І рекомендації видав. Скажімо, заведіть собі десь портфоліо. Що таке портфоліо? Це ваші роботи, які ви зробили і можете показати комусь. Да? От, от Behance – це така платформа для різного роду візуальних штук. От, так що отак от. Він каже, що я можу сформувати. Можна йому, напевно, написати, сформує відповідно до вимог оформлення резюме. От таке спробувати, да? Отак. Тобто до відповідно якихось вимог, і він вже буде вам формувати, щоб ви менше роботи вам було. Що стосується супровідних листів, да? Можете написати таким чином. Напиши супровідний лист до цього резюме. Можна написати в додатку. Знову ж таки його прикріпити. Для вакансії. Ну, тут назва йде, да? Що тут? Де ми знайшли? Ага, ось.
Для вакансії. Компанії. Ну, так. Так. Підкресли. Підкреслі. Підкресли. Мій досвід. У. І тут ви вказуєте ту сферу, да? Тобто ви прочитали, значить, мій досвід у системному адмініструванні. Та мотивацію. Ну, це ж мотиваційний лист, да? Та мотиваційний лист, тому і мотивацію працювати саме у них. Так. І я б сказав так, опис вакансії. Ну, бо він не може заглянути на ту сторінку, да, здається, він не зможе це зробити. Без... Так. Знову ж таки, кусок. Так. Бачите, пише. Ну, ми могли би це вставляти, скажімо, в інший, звісно, в іншу модель і подивитись. І я, в принципі, міг би взяти оцей от кусок і вставити там, я не знаю, чи спрацює це в хабі. Тут у нас є можливість додавати. Да, до речі, ага, ну тільки в платній підписці, да? Я би зміг сюди додати своє резюме і подивитися, як відпрацюють оцих 3 нейронки, да? От. І, можливо, ну, результат якийсь з них мені більше сподобався, ніж в чат GPT. Або окремо вон, зайти на POE, да? Я показував. POE, да? Вибирайте собі, яку хочете значить, нейронку і те саме робіть. А тут приєднуйте ваше резюме, да? І порівнюйте потім, що вам сподобається. Е, Так, раз, значить, він мені. Що він каже? Якась помилка. Ну, в принципі, видає, да? Бачите, він мій LinkedIn приєднав. Тільки дивіться, я вас закликаю, коли ви це будете робити, обов'язково потім перевіряйте буквально, не доручайте повністю формувати. Він може щось там собі нафантазувати, да? Відомий факт галюцинації, якщо він не знає чогось, починає додумувати. От, я тут бачу одразу, що він щось тут починає мені додумувати в деяких моментах. От. Це мотиваційний лист. Крім того, ну, якщо все підходить, до речі, є ж, значить, платформи, які допомагають нам олюднити, да? Тобто зробити наш
текст, він більше таким не, як кажуть, таким не роботизованим, да? От давайте такий сайт. От Humanize AI, да? От сюди можете цей сайт ставити, цей текст ставити, і відповідно. А, він каже English. Добре, давайте інший. Undetectable. І от. Тоже комбайн такий цілий. Так. Значить, AI-детектор. От. Він определяє, чи зроблений цей, значить, ваш текст з допомогою штучного інтелекту. Да? Е, Треба вставити сюди от текст. Наприклад, давайте перевіримо. І він би мав би показати, який відсоток, значить, цей текст займає в плані, що він згенерований. Так. Ну-ка ще раз. Бачите, він перевіряє по різних. Ага, неочікувано. Він каже, що це людина. Ну, може, треба знайти якийсь його аналог. Це він, звісно. Дивно. Можливо, моделі настільки вже просунуті, що вони допомагають уникати такого роду перевірки. Я б не довіряв, чесно. Тобто я зараз так. Знайти, можливо, його аналог і перегнати через нього, да? Я для чого це кажу? Завжди, от, коли ви багато текстів таких читаєте, відчувається от ця згенерованість, да? Це якби трішки, ну, цей от момент людяності, да, знижує. Тобто на тому кінці будуть відчувати, що ви просто підійшли і машину згенерували, да? Ну, от якийсь сайт. А, є обмеження. Ну, от можна розбити на пару кусків, да? Ось. Ну, нічого собі. То цікаво. Каже, що написано чоловіком. Ну. Він просто знаходить паттерни, якщо такі паттерни, які тільки може зробити штучний інтелект, тоді він просто їх помічає як такі, що зроблені, і е, підвищує оцей от вірогідність. Так. Ну, бачите, переписав, можете взяти замість того куска оцей кусок, да? Він буде виглядати більш людяним. Добре. Що стосується. Ну, що стосується ем, того, тобто, що стосується
коуча, да? Тобто ви можете задати йому роль, значить, наприклад, співбесіди, да? Підготовка до співбесід. Казати дій як HR коуч, або так. Давайте зробимо. Давай проведемо тренувальну співбесіду. Ти HR-менеджер. Так, а я кандидат. Давайте так. Ти HR-менеджер конкретної компанії, да? Української. Української IT-компанії. Ну і взяти. Не будемо уточнювати. Бо тоді треба базу даних компанії, да, приєднати. По яка наймає системного А ну-ка, зробимо так. Оратора. Відповідно до вимог. Можна так, у додатку. В описі, да? А є кандидат на позицію. Кандидат. Позицію. І назва позицію, да? Так. Значить, далі. Задавай мені типові питання для такої співбесіди. Так. Після моїх давай конструктивний фідбек. Давай конструктивний відгук, да? Дивіться, я думаю, що можна відповідати, натиснувши диктувати, тобто ви відповідаєте вголос, це все записується, так? А він вам пише. Можна це побудувати як діалог голосовий, да? От, одягаєте собі навушники, йдете по вулиці і спілкуєтесь. Правда, там потім він має певні обмеження в рамках плану безкоштовного, да? От. Тобто ви починаєте перший блок питань. Сюди вставляєте, пишете або вставляєте куски тексту і так далі. Він після цього вже буде давати фідбек і потім переходити там до технічного блоку. Да? От. Ну от таким чином би проходила ваша підготовка для співбесід. От. Бачите, йдуть спочатку загальні питання, потім технічні, потім поведінкові, потім для кожного блоку, для кожного блоку. От цікаво, коли ви дійдете до цих питань, от ви якраз будете свої хард-скіли показувати, да? Що ви конкретно знаєте. А тут софт-скіли, як ви працюєте в команді, чи знаєте мови,
стресостійкість, ну, інші речі. Так, ну, в принципі, ось і все, що я хотів. Да, я казав, що я, наприклад, ще хотів вам показати інструменти, які я би використовував у своїй роботі. Да. Ну, наприклад, написання, створення презентацій. Да. Є чудовий сервіс Gamma. Значить, він не тільки презентації робить, а може створити вам цілий сайт. Значить, вам дається 400 отаких от кредитів. Дивіться, значить, створити новий. Ви вибираєте, що ви будете, значить, генерувати, або вставляти текст, або давайте генерувати. Далі, веб-сторінка, документ, соціальний якийсь продукт, презентація. Значить, в безкоштовному плані вам аж 10 карток дається. Далі дається вам розмір, вибираєте, і мова. І тут задаєте тему презентації. Да? Ну, наприклад, сервіси. Ой. Давайте так. Сервіси для пошуку роботи. Що він видасть? Спочатку він формує план. Він формує план презентації. Бачите, багато сервісів. Потім ми кажемо йому згенерувати. Да, тему вибрати. Значить, як буде оформлюватись. Далі. Зміст буде короткий, середній або детально розписаний. Хай буде середній. Додавати зображення. Він буде або їх брати стокові з Unsplash, да, такий є сервіс. Чи шукати їх, чи автоматично створювати. Ага, він буде автоматично вибирати кращий, чи створювати його, да? Ще десь отам, в іншому сервісі. Ну, що зробимо? Ну, давайте, давайте спробуємо, щоб він шукав стокові, да? Ну, добре. Розширений режим, що тут? Ми можемо написати для кого це буде. Ну, скажімо, це буде давайте для вас, ви на рівні, напевно, студенти коледжа, да? Тон. Професійний, розмовний. Бачите, тобто, от то, що як ми створюємо промпти, тут вже закладено з точки зору от, вибору простого. Да? Професіональний, от, мова виходу українська, все, продовжуйте. І він скаже, я за це візьму 40 ну, коїнів, да? 40 пунктів. Так, тема є. Згенерувати. І пішов процес. Пише, додає зображення. Курси навіть, от ту тему, яку ми зачепили трошки,
Не вистачає часу на то. Ну, Прометеус, Дія освіта, Ед-Ера, да? Отакі от курси. Тут, напевно, він його зазначить, який. От бачите, все, що ми тут проговорили. Сертифікація, бачите, Ед-Ера, ще якісь курси. Якщо ви хочете якусь тему більш розкрити, ну, то ви робите наступне. Ви виділяєте, і от така плашка з'являється, і ви тут от вибираєте більш захоплююче, можна зробити, розгорнути, стиснути, вибрати, запропонувати зображення. Ну, наприклад, щоб більше написав, да? Скажімо, 2 речення це замало. Кажу, зроби мені ну, нормально так, напиши цей пункт. Він починає думати, як це більше написати. Так. Да, ну написав, я так розумію. Так. Вже не 2 речення, вже 4, да, стало? Вот. І знову ж таки. Йому ставиться промпт, розгорніть на кілька абзаців. І тут вже, бачите, вже 3 абзаци от, для даного. І так далі, да? І в межах ваших конів ви працюєте. Тут ще є такий класний момент, що ви можете. Да, ну тут потім далі ви можете поділитися. Ну-ка. Поділитися. Так от. Публікувати на сайті. Тут вибираєте, хто в яку роль може, значить, по цьому посиланню, якщо заходить, яку роль у нього буде, тобто може редагувати, може коментувати, наприклад, або тільки дивитися. Да? Копіюєте, комусь кидаєте. От, наприклад, зараз я взяв його і поставив завдання, да? Classroom. Взяв, приєднав. Взяв і приєднав. Ну і тепер після цього ви його так само побачите. Там і сервіси різні є. І якщо я буду далі його доробляти, посилання залишається, воно буде ну, переходити по ньому, і воно буде оновлюватись. Да? Тобто зміст. Так, щось. Він ставився, да? Є такий цікавий момент, що ви можете давати посилання на ваш цей от сайт, на ваш обліковий запис. І, значить, ті, хто переходить по ньому, додають вам ці кредити. Да? Чим більше ви ділитесь, тим більше вам додається кредитів до вашого аккаунта. Хороший сайт. Ну, ще є такий сайт Conquer. Отак от. Він допомагає в автоматичному режимі створювати тести для платформ, скажімо, Google, значить, Google форми. Да? От. А ну давайте. От, наприклад, тести. Ну, наприклад, ризики. Кажемо Next. Ви вибираєте, це буде одинарний вибір. Ні, ну тут одинарний немає. Multiply це
Множинний вибір. Це у нас міксить всі способи відповіді, да? Для якого рівня, для якого класу, там, можливо, для старшої школи, скільки відповідей, ну, скільки питань буде, мова, іде генерація. І пішов процес генерації. Він підсвічує правильні відповіді зеленим. Після цього ви кажете шари. І куди? Ви будете з нього формувати QR-код. Тоді просто заходять, ви на цю платформу відповідаєте. Ви друкуєте або форму. Він тоді форму. Зараз скине то все. Відкриваєте. Все. Бачите? Ви можете трішки налаштувати, ну просто це, написати не ім'я, а мені треба запит, я під іншим знайшов. Не ім'я, а прізвище ім'я. Ще трошки перевірити, киньте ще в якийсь чат GPT, перевірте, чи правильні відповіді, які він сформував, і, ну, і той, що модель дає, і тоді вже остаточно формуйте, і давайте комусь на відповідь. От такі теж мені подобаються. Да. Добре, давайте я вам ще обіцяв на завершення, я вам маленький подарунок кину. У вигляді значить, посилання на базу даних, яка постійно поповнюється. Ну, кілька баз даних є, да? Давайте я вам кілька баз даних. Перша база даних в Notion створена. Є така платформа Notion. Це, значить, належить, є телеграм-канал Штучка Інтелект. Вони, от бачите, можете переходити, у них є YouTube канал, TikTok канал, Instagram канал. І ось дивіться, тобто вони от викладають в такому вигляді генерація фото, відео, кажуть, є безкоштовний план чи немає, що конкретно робить, ціна за значить, платформу, от, звук, комплексні нейрофотографії і так далі. Ретуш, монтаж відео, хмарні сервіси. От гамма, бачите, то, що я показав. Ще є у нього, значить, аналоги. І от він каже, що от база даних була оновлена 15.04. Значить, скоро, можливо, буде нове оновлення. Що вам ще кинути? Давайте отаку базу даних я кину. Базу даних. Користуйтеся на здоров'я, да? Може вам десь воно знадобиться. Так, що тут у нас? Давайте таку базу даних. Так. Ну, вроді все. Вроді все. Так, ну, програма вичерпана. Я, правда, ще розміщу якусь домашню по роботі з пошуком роботи, да? І хто з вас бажає, то можете її так само виконати. Деякі часи будете долучені і до Classroom, да? І до Viber групи. Питання? А чи не могли б ви зберегти усі ті посилання текстовим документом в Viber, так як ви нам зберігали на першому уроці? Добре, Дякую. домовились. Да, тому що ви могли не встигати просто собі забирати. Я зараз після того, як ми завершимо, кину.
Ще питання? Ви казали, що є якийсь сайт, що краще перекладає, ніж Google Translator. Нагадайте, який це? Ну, це на Це попередніх сайт, уроках, але сьогодні. це сайт DeepL. DeepL. Зараз я вам кину. Ви можете ставити як його, значить, як програмку. Давайте я введу сюда. DeepL. Дякую. І ще хотіла запитати, ну не по сьогоднішній темі, а загалом ми говорили про генерацію зображень. А як зробити анімацію так, щоб відео, який сайт ви найбільше рекомендуєте все-таки, що добре генерує? Там до 3 секунд, ви там, пам'ятаю, казали, але воно все в основному йде платне, я дивилася там вчора. Там навіть 5-10 секунд, то воно все платне. Але от конкретно, який вам найбільше сайт подобається? Ну, давайте так. Зараз прокачаний, розумієте, у них от це от момент, такого спортивний момент. Сьогодні він може бути одним, тобто кращий один, а завтра другий. От зараз ніби клінк. Давайте подивимося. Щось от зараз вони якісь випускають нові функції і, ну, тобто тут по відгукам, да? Е, Ну, бачите, з точки зору тривалості, наразі це дорого, да? Тобто зараз все за гроші, тривалість тут обмежується, я кажу. Треба вже порівнювати. От там табличка, да? Ви можете порівнювати плани. Тобто зараз я ще раз її. От, наприклад, генерація відео. Ви бачите, бачите, Runway точно відпадає там з $15. Ага, от такий от ще сайт я бачив. Hacksfield. Тестував я його буквально сьогодні. Ще сайт FAL.AI. Ну, по-моєму, це от у мене відео є. Hacksfield, зараз я відкрию його, покажу. Ну, дивіться, я за родом діяльності не є людина, яка щось робить, якби візуальний контент якийсь, да? Тому я якби не дуже вибірковий в тому плані, да? Тобто, якщо б я був спеціалістом вузьким, і Мене цікавили просто да, перші програми, які вам спадуть на думку. Але ви список дали, то вже я да, там потім собі подивлюся. Дякую. да. Ну, ви бачите, я згенерував це 5 секунд. Іде тигр, да? Я казав, що зараз треба слідкувати навіть не за платформами, де да, це можна. Ну, і так само і платформи, або за моделями. Ну, от VO3, да? Була VO2, зараз VO3. І просто ця модель може її генерувати на різних сайтах. Да? Просто треба ходити і перевіряти, де, значить, на якій платформі вже ця модель підключена. Да? На якій платформі. Ну, от Flickr мені сподобалося, я вам показував за рахунок того, що воно створює вже готовий якби, продукт з переходами, з титрами, з текстом. Да? Ну, от.
в такому плані, якщо на швидкоруч треба щось генерувати, от фліки, да? То, ну, в такому плані так би я відповів. Дякую. Прошу. Ще зайдіть, перевірте оцей от Pixelverse. Ми не подивилися, да? Із такого, що може звідси щось візьмете. Так. Ну, от цей от ми ніби заходили з вами сюди. Вони по-різному, розумієте, оптимізовані з точки зору UX, да, тобто зручності для використання. Може, десь кнопки, десь не зрозуміло, куди піти, натиснути, щоб отримати, да. Ну, теж грає роль, да, такі речі. Так. Да, Classroom даю. Так, тут вже відкрила. Да, я ще дам посилання, пройдіть, якщо є комусь щось сказати по поводу курсів, якості проведення і так далі. У нас просто є така практика, де у нас слухачі відповідають. От Classroom, да? Я кину Viber групу, там просто такі, да? Що комусь щось є сказати, ну. Добре, тоді що, будемо прощатися. Дякую вам за увагу, що задавали питання, були активними, виконували роботи. От. І сподіваюся, ви знайдете собі роботу по душі і знання штучного інтелекту без цього ніяк. Вам будуть в нагоді, да? От. Ви в правильний спосіб застосуєте їх і десь вони вам поможуть. І в роботі, і в житті. І розвивайтеся в тому напрямку. Підписуйтесь на канали, телеграм-канали, вайбер-групи, фейсбук-канали, тікток-канали, да? Е, канали в мережі X. Повірте, сфера дуже динамічна, щось дуже швидко міняється, щоб ви залишалися в тренді, щоб ви весь час там черпали нові ідеї для вашого, значить, натхнення. Да? Все. Дякуємо. Дякую. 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 Всіх благ вам. Дуже вам дякуємо. Бережіть себе. Всього найкращого. Дякуємо, до побачення. До До побачення. побачення.